16 квітня ми навідались до відділу ведення Державного реєстру виборців, що у Соборній Раді Дніпра. Довжелезних черг у коридорі немає. Саме з цього ранку персонал безсилий. База, яка включає мешканців у реєстр виборців, неактивна. Чекаємо розмови з головою відділу. Аж тут Андрій. Хлопець прийшов змінити адресу голосування, але, на жаль, запізно. Я должен голосовать Приморск, Запорожская область. Я хочу проголосовать в Днепропетровске. Могу я перерегистрироваться по сегодня? К сожалению, по закону у нас только до 15 числа это было возможно. А то, что на сайте написано 16 число, это не считается. На ЕГО в государственном сайте. Переглядаємо усі можливі сайти. Всюди написано: останній день подачі заяв 15 квітня. Це пов'язано з тим, що необхідно, щоб була спочатку підготовлені, сформовані списки виборців, так, та була можливість їх роздрукувати та передати на дільниці. Хто не встиг, це не є проблема, оскільки до 18 квітня це можна зробити через подання судового позову, який буде розглядатися за пришвидшеною процедурою. Андрій каже, хотів проголосувати, але до суду вже не піде. Тим часом містяни обривають телефони міграційної служби. Мають питання, чи можна проголосувати, якщо своєчасно не вклеїв у паспорт фотографію. Відсутність вклеєної фотокартки в паспортний документ у відповідному віці не є препятствием для реалізування свого права виборця. Також міграційна служба нагадує, у день волевиявлення власники ID-паспортів не зобов'язані пред'являти комісії додаток із місцем реєстрації. Для тих, хто досі не отримав свій паспорт, є інша корисна інформація. У вихідний день, коли будуть проводитися вибори президента України 21 квітня, Державна міграційна служба буде здійснювати видачу паспортів громадянина України у часи з 7 ранку до 20:00 вечора. У цей день міграційна служба не прийматиме документів, а лише видаватиме їх у порядку живої черги. Все для того, щоб виборці встигли проголосувати після отримання паспорту. Аналогічно працюватимуть і ЦНАПи. Тим часом управління юстиції нагадує, що за порушення виборчого процесу можна потрапити за грати. До порушень належить видача виборчого бюлетеня для голосування особі без документа, який підтверджує громадянство України. Демонстрація заповненого виборчого бюлетня стороннім особам. Винесення виборчого бюлетеня за межі виборчої дільниці. Фото-відеозйомка заповнених виборчих бюлетенів. Голосування більше, ніж один раз. Отримання виборчого бюлетеня від іншої особи, окрім уповноваженого члена комісії, який видає виборчий бюлетень. За ці порушення громадянин понесе наступну відповідальність. Штраф від 1700 гривень до 5100 гривень, виправні роботи строком до 2 років або обмеження волі до 3 років. Фото- і відеофіксація у кабінці для голосування карається не менш суворо. Але найсерйозніша відповідальність від 5 до 8 років позбавлення волі чекає на псувачів виборчих скриньок. Селфі з бюлетенем, на якому видно результат вашого волевиявлення, також порушення. Такі фотографії відстежують в соціальних мережах. Це порушує таємницю голосування або навіть є неприхованою агітацією за того чи іншого кандидата. Якщо ви прийшли на виборчу дільницю в одязі із символікою одного з кандидатів, це також можуть розцінити як агітацію. Що ж робити, якщо ви стали свідком таких порушень на виборчій дільниці? Необхідно одразу звернутися до голови виборчої дільниці, до офіційних спостерігачів або до поліції. З усіма питаннями щодо виборів можна звертатися на безкоштовну лінію правової допомоги. Її номер на ваших екранах. Порушення з боку виборців не дуже критично впливає на результати голосування. Більшу загрозу легітимності несе діяльність кандидатських штабів. За словами голови Комітету виборців України, у другому турі можливі фальшування голосів. Причини наступні. За законом до виборчих комісій можуть входити представники обох кандидатів. Наразі відчувається нестача таких представників з боку чинного президента. Натомість репрезентарі його опонента не мають досвіду роботи на дільницях. Ми будемо фактично мати колапс дільничих виборчих комісій, які з одного боку не мають представництва одного з кандидатів, а з іншого боку представництво кандидата другого іншого, воно на 80% виконано людьми абсолютно без досвіду роботи.
Станом на 15 квітня на Дніпропетровщині неукомплектовані два округи – 27 і 28. Це Соборний та Новокодацький райони Дніпра. Цю проблему наразі вирішують. Також на легітимність виборів може вплинути таке собі дублювання. Прихильники кандидата Зеленського, що у першому турі були спостерігачами, у другому подаються на членів виборчих комісій. При цьому лишають за собою і повноваження спостерігачів, а це суперечить законодавству. Якщо в день голосування з'ясовується, що якась людина є і спостерігачем, і членом комісії, і окружна виборча комісія змушена виключати таку людину зі складу дільничої виборчої комісії, що тоді робити? У нас немає кворуму. Це не загрожує результатам, але загрожує легітимності процедури. Будь-хто, кому закон дозволяє оскаржувати процес або результати, може ініціювати цю процедуру. Щоб забезпечити законність виборів, ці люди мають звернутися до окружних виборчих комісій із заявою про складення повноважень спостерігача. Нагадаємо, другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. Юлія Бублик, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.